Всім привіт, друзі! Щоб ви не думали, що я не поважаю груші, ото вам 2 грушки з дуба, і є в мене одненька грушка з груші. Дивіться. І вона дуже відрізняється по текстурі. Так що, хто там мені писав, що я точу не з того, з чого треба, не вірте. Груша з груші в мене також є. Хоча зараз, насправді, не часто випадає нагода поточити. Самі знаєте, що з тими графіками. Ну, але працюємо далі. Ялинки, грушки. Ця ялинка. Все потрошки точиться.